Таким чином, робота над системою починалась досить давно, і ми досить ґрунтовно підійшли до роботи, особливо спираючись на те, що бібліотеки самі вимагали появу нової системи, системи нового покоління, тому що системи працювали в ізольованими системами між собою, і це, до речі, до сих пір є досить такою великою проблемою, тому що хоч і є спроби інтегруватись, робити зведені каталоги, але все одно існує досить багато проблем на цьому шляху. Поява електронних ресурсів вже на той момент говорила про те, що треба вводити інформацію в декількох місцях. Наприклад, якщо ви купуєте книжки, і вона є і в паперовому вигляді, і в електронному, то в одну систему ви маєте внести інформацію про автора, назву, повністю описати, і в іншу систему, яка відповідає за електронні ресурси, так само ви маєте повторювати базу даних. Тобто дубляж, інформація. Це нераціональна робота з інформацією. Це робота з апаратурою, яка весь час застаріває, яку весь час треба поновлювати, і треба весь час мати людей, які за нею слідкують, адмініструють і тому подібне. То це питання, які наштовхували бібліотеки і, відповідно, і компанії, які працюють на ринку систем, автоматизованих систем для бібліотек, на те, що треба щось нове. Тобто вже і технологічно підійшло, і вимоги підійшли бібліотек, і ми випустили систему Альфа, яка покликана об'єднати процеси, які на сьогоднішній день у нас є. Система автоматизації, система управління електронними ресурсами, Link Resolver, я не знаю, як перекласти, здається, до сих пір немає усталеного терміну. Це сервер зв'язків, дуже часто один із наших продуктів, його дуже часто і називають SFX-ом. Цифрові репозитарії, Діспейси і Принци, від нас у нашої компанії є Digitool і тому подібне. З цим всім треба управлятись бібліотекам. Натомість досить давно ми зробили перший крок. Це система Prima, яка є єдиним віконом, уніфікованим вікном для роботи читачів. І наступним нашим кроком, який остаточно замикає роботу, чи то цикл роботи бібліотекаря, тобто для читачів, те, що називається front-end, скажімо так, інтерфейс для читача – це Primo, і інтерфейс роботи для бібліотекаря, який дуже часто ще називають і в комп'ютерних середовищах, і вже бібліотекарях, бекенд – це система Alma. Таким чином ми виводимо систему, яка надає розумне виконання різних… Я перепрошую. Ми маємо уніфіковане рішення як для читачів, так і для бібліотекарів. Це єдине вікно для пошуку різних ресурсів. Це додаткові сервіси, які можна будувати на основі Primo, рекомендації. Це групування результатів і, звичайно, дуже великі можливості по налаштуванню. Система Alma так само уніфікує, але для бібліотекарів. Уніфікує дані, уніфікує роботу, уніфікує управління всіми ресурсами, з якими бібліотекарі і бібліотеки мусять працювати. Електронні ресурси, цифрові ресурси, друковані ресурси. І, відповідно, це набуває великої популярності,
і бібліотеки бачать, що саме це, що пропонує наша компанія, є відповіддю на їхні запити. Вже понад 360 інсталяцій у всьому світі. При тому зверніть увагу, що понад 40%, які прийшли на використання системи Альма, прийшли з інших систем, не наші клієнти. Це майже половина. І так, що означає наступне покоління? Уніфіковане управління, процеси, які базуються на виключеннях, це дуже показово. Аналітика. Замість звітів у нас з'являється аналітика. Відкрита платформа, тобто на ній можна добудовувати як самим бібліотекарям, так і ми продовжуємо допрацьовувати систему. Розумне співробітництво між різними бібліотеками. Це легкість роботи в системі. База знань різних суспільств. Спільнот, перепрошую. Управління на основі ролей і процеси, які зовсім по-іншому розробляються. Одним із ключових моментів – це те, що Альма існує тільки в облаках, в хмарах. Це хмарні технології. Це технології, які використовуються такими компаніями, як Google, Yandex, Mail.ru і тому подібними. Це те, до чого, в принципі, ви вже звикли і працювати з цим. Це те, що очікують бібліотекарі, і це те, що знімає величезний тягар з бібліотек по апаратурі, по адмініструванню, по переходу на нові версії систем і тому подібне. І так, що означає уніфіковане управління? Фізичні, електронні, цифрові файли, все з цим можна працювати в єдиному вікні, незалежно від того, які ресурси ви купляєте, ви переводите в цифровий формат, чи надаєте читачу власні ресурси, можливо, ви розробляєте, незалежно від типу ресурсів, все з цим ви працюєте в єдиній системі. Коли ви каталогізуєте, це гнучкий дизайн, який розроблений навіть для різних форматів. Тобто, якщо в репозитарії найчастіше використовується Dublin Core, система вміє працювати з Dublin Core. І вже на сьогодні йде робота по аналізу і розробці роботи з біпфреймом. Як тільки буде він готовий, ми будемо підтримувати його в нашій системі. Процеси базуються на виключеннях. Це зовсім інший підхід. І це те, на що коли ми розробляли систему, це було побажанням бібліотекарів. Тобто не бібліотекарі шукають інформацію в системі. Система сама видає інформацію, і ця інформація сама находить бібліотекарів. Ви бачите чи завдання в вигляді віджитів, які можна налаштовувати. Комплектування працює з закупівлею, і ви бачите різноманітні завдання, які чекають на виконання бібліотекарів, і все, що треба бібліотекарю, це просто клікнути на одне з цих завдань і почати роботи з цим завданням. Тобто там появляться замовлення, і далі він може з ними працювати. Аналітика. Те, що я вже говорив, замість звітів з'являється аналітика. Теж поступово ми з цим стикаємося, вже поступово звикаємо, і те, що ми вимагаємо від системи. Нам не треба звіти, які ми запускаємо, які ми видруковуємо в вигляді різних таблиць. Ми маємо віджити,
величезний набір звітів, і ці віджити ми можемо компонувати так, як ми хочемо. Якщо вам необхідно робити додатковий звіт, додаткову аналітику, це можна самому зробити в межах не тільки бібліотеки, а навіть в межах відділів. Тобто право на конструювання звітів, вони досить легко робляться самі бібліотекарні. Звичайно, ми надаємо досить великий готовий набір шаблонів, звітів, які автоматично готові до виконання, які можна брати за основу і далі доробляти, які націлені на різноманітні відділи. Відкрита платформа. Хмарні технології і розробка системи відразу планувалась і реалізовувалась з підтримкою відкритої платформи. Це підтримка різних стандартів міжнародних, це можливість самим користувачам додавати скрипти, утиліти, плагіни і тому подібне. Звичайно, це зовсім інший рівень роботи з такою системою. Ви не купуєте систему як таку, вона не інсталюється у вашій бібліотеці. Ви передплачуєте сервіс. Відповідно, цей сервіс централізовано працює в наших дата-центрах, які відповідають всім міжнародним стандартам. У нас є декілька цих дата-центрів. Інформація копіюється періодично, нічого не може бути втрачено, ніхто зайвий не має доступу, все регламентовано, ніхто не має доступу до вашої інформації, всі доступи до інформації фіксуються в журналах відповідних, і є люди, які моніторять систему 24 години, 7 днів на тиждень, цілий рік, і система досягає працездатності 99% і 90 з чимось там сотих. Тобто вона не працює тільки лічені години на рік, а так весь час працює і доступна для роботи. Це і сумісна робота каталогізаторів, це побудова, легка дуже на ходу побудова і як зведеного каталогу, при тому у нас є декілька рівнів. Є локальний рівень, є рівень мережі, є рівень єдиного зведеного каталогу на всіх-всіх учасників. На рівні мережі ви можете самі створювати різноманітні зведені каталоги і працювати сумісно з іншими бібліотекарями, які є членами цього консорціуму. Комплектування допомагає економити гроші. Ви можете розподіляти бюджети, купувати сумісно різну літературу і сумісно використовувати. Одним із принципів, чому ви можете через МБА і інші інструменти ділитись інформацією, тобто ви можете економити на бюджетах. Ну і, звичайно, читач, те, що називається тут «ісполнення», це досить теж термін новий, бо раніше було книговидача, який англійською звучав «circulation», а зараз називається «fulfillment», який перекладається чи як виконання замовлення, чи задоволення замовлення, бо читач може, йому треба інформацію. Його не цікавить інформація це в друкованому вигляді, в електронному вигляді, чи і як вона буде доставлена. Це саме виконання замовлення читача і зручний для нього спосіб. І це теж зовсім інший рівень роботи з читачем і роботи в відділу книговидачі. Тобто він може замовити ксерокопію, він може отримувати електронний журнал, якщо він є електронну копію чи книжки, чи журналу. І так само він може все ж таки замовити друковану книгу, якщо йому треба саме взяти книгу надруковану і почитати вдома. Теж інший підхід на основі ролей, які розписані бібліотекарями. І те, що я вже дещо
теж починав говорити, це облачні технології, це спеціальні можливості, які дають зовсім інший рівень роботи системи. Нові версії системи виходять щомісяця. Є спеціальний тестовий, скажімо так, оболочка чи тестова база, на якій можуть попрацювати бібліотекарі. Заміна і вихід нових систем відбувається, ви можете сказати, з якою версією Google Gmail ви працюєте? Чи Mail.ru, чи Укрнет, пошта, чи інтернет-магазин? Для вас це непомітно і ви не звертаєте уваги. Так само і тут. Це хмарні технології, щомісяця нові версії системи, які непомітні звичайному бібліотекарю. Звичайно, ми видаємо звіт, що нового з'являється, і ви бачите, що робота не зупиняється. Кожен рік, кожен місяць розписаний, що нове має з'явитись, що нове має впровадитись в системі. І це диктується і технологією, і розвитком технологій в світі, і також запитами самих бібліотекарів. Кожна нова версія, те, що я говорив, є тестове середовище, перепрошую, є спеціальні короткі відео, створені на певні сценарії для роботи, там по комплектуванню, книговидачі і тому подібне. Є пояснення до релізів, і також є такі нюанси, нові речі, як «покажи мені як». Як зробити те, чи те, чи те. Чи так звані хаутушки. Да? Нова система – це оптимізовані робочі процеси, це те, що очікує користувач, те, що звик, навіть всі ці бібліотекарі ваших бібліотекарів, вони не ізольовані, вони працюють з інтернетом, з новітніми технологіями, все одно проникають. Вже навіть українську забуваю. Німецьку ще треба вивчити. Я з Німеччини, але не говорю німецьку. Звичайно, це все підвищує продуктивність, оптимізація різноманітних використання колекцій, можливість створення різних зведених каталогів і гібридних моделей роботи бібліотеки, тобто можуть бути репозиторії ваші, можуть бути каталоги і тому подібне. Таким чином, вже сьогодні ми представляємо досить хорошу і досить популярну систему, систему наступного покоління, і можу сказати, що тенденції такі, що на розробку таких систем треба дуже багато інвестицій. Багато хто проспав цей режим, багато хто не має ресурсів на то. І тенденції в світі такі, що йде укрупнення постачальників програмного забезпечення. Ми купуємо конкурентів, багато хто переходить на наші нові системи. Таким чином, це ми одні з небагатьох, хто представляє систему в хмарних технологіях, систему такого рівня, і яке дає бачення майбутнього на 15-20 років вперед. Дякую за увагу. Якщо питання є, готовий відповісти.